нас іде війна, які нахер податки, блядь! Волинь! Які нахер податки, блядь! Правильно я кажу? Ми не будемо там робити, що вони сидять. Так, я дозволяю тільки один податок, то на зброю для правого сектора. І будуть пенсії, і буде все остальне. Буде український бізнес. А ці клопи... То яке рішення народ хоче прийняти?